На велике християнське свято Василія Великого настоятель церкви Святого Духа, що у мікрорайоні Пасічна, отець Василь та прихожани цього храму, крім урочистого богослужіння, мали ще одну приємну подію. Владика митрополит Кир Андрій освятив новозбудовану дзвінницю, яка разом з унікальною дерев'яною церквою, зведеною у стародавньому бойківському стилі, утворили на окраїні Івано-Франківська цілий духовний комплекс. Церква Святого Духа виконана у класичному старовинному бойківському стилі, без жодного цвяха. Доповнила її унікальність та неповторність щодо архітектурного задуму і новозбудована дзвінниця, яку приїхав освятити митрополит Галицької Української автокефальної православної церкви Кир Андрій. Дзвінниця – це частина комплексу храмового, і дзвони – це є голос Бога, який кличе людей на молитву. І ми знаємо, що дзвони, вони мають благодатну силу, лікувальну. Вони здатні навіть розганяти хмари. Вони здатні дзвони приносити радість і смуток. Коли радість не є, радість не передзвін. Коли відходить у вічність, є своя мелодія. Тому кожен дзвін, як і людина, має своє ім'я. У церкві Святого Духа він названий у честь Андрія Первозванного. Настоятель храму отець Василь каже, що розбудова духовного комплексу у мікрорайоні Пасічна буде тривати і надалі. Господь нас підтримує, бо якщо б нас Господь не любив, то за 7 років, от 10 квітня буде тільки 7 років, як ми відслужили 10 квітня якраз 2007 року, чин заснування нижнього храму. А я думаю, що ви бачили і нижній храм, якщо заходили, і верхній храм, і дзвіниця, і територія впорядкована вже. Господь допомагає. Отця Василя та парафіян церкви Святого Духа було відзначено нагородами за вклад у розбудову цього унікального храму.